Російські диверсанти пливалися на Сумщині. Прикордонники вступили в бій. Водночас на передовій окупанти просуваються в Авдіївці та Мар'їнці. Що відбувається на фронті? Наскільки критична ситуація? Розповім уже за мить. Ви на фаберці новин мене звати Анастасія Федор. Бій на кордоні російська ДРГ вчора перетнула кордон і зайшла на Сумщину. У бій змушені були вступити українські прикордонники. Вони зустріли диверсантів вогнем і змусили їх відступити. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Та уточнили, що група противника складалася з кількох осіб. Застосовувати довелося навіть артилерію. Цитую по диверсантах відкрили вогонь на ураження. Зав'язався стрілецький бій для посилення напрямку. На місце висунулись резерви підрозділів ДПСУ та Сил оборони. Залучили артилерійський та мінометний розрахунки. У результаті бою окупанти відійшли втрати ворога. Уточнюється кінець цитати. Дісталося окупантам і на лінії фронту, зокрема на лівобережжі Херсонщини. Російські десантники зазнали величезних втрат біля села Кринки, яке отримують українські воїни. Про це повідомляє розвідка Британії. За їх даними на початку грудня новосформована 104-та гвардійська повітряно-десантна дивізія РФ провалила своє завдання вибити бійців ЗСУ із кринок. Це був її дебют на полі бою. Далі цитата операція відбулася після приєднання дивізії до дніпровського угруповання російських військ і спроби вибити український плацдарм біля села Кринки. 104-та гвардійська повітряно-десантна дивізія РФ погано підтримувалась авіацією і артилерією. А багато військовослужбовців швидше за все були недосвідченими. Кінець цитата. Воєнкори окупантів після такого провалу в істериці закликали командувача групи військ Дніпро, генерал-полковника Михайла Теплинського подати у відставку. Аналітики констатують, що ЗСУ завдали серйозного удару по репутації Теплинського. Дещо важче стримувати штурми ворога в районі Авдіївки, на жаль, там загарбники мають успіхи. Фахівці і вивчення війни стверджують, що армії РФ вдалося дещо просунутись на південний схід від степового. Водночас, російські воєнкори стверджують, що окупанти буцім, то мають успіхи і на північ від вода Інші запевняють, що загарбники також просунулись. Промисловій зоні і на схід від Авдіївського коксохімічного заводу. Однак американські аналітики не знайшли в цьому підтвердження. В реальності українські бійці завдають росіянам шалених втрат навіть в районі степового, де окупанти мають певні успіхи. Підтвердження своєї роботи продемонстрували воїни 47-ї бригади. Вони публікують відео, на якому показали злагодження дії на полі бою. Військові на БМП Бредлі поблизу степового знищили одразу. Три російські броньовані машини з десантом на борту. Далі цитую ворожа бронетехніка імовірно подолала залізничне полотно і прямувала в бік Авдіївського коксухіму, але була знищена вогнем із 25-мм міліметрового калібру бушмастер і батарекатов. Кінець цитати. Втім, ситуація в Авдіївці скрутна. За останні три доби ворог проводив штурмові дії щонайменше у 16 місцях. За даними Діпстейт, окупанти активно використовують погодні умови для просування, зокрема, штурмують позиції ЗСУ під час туману. Просувається армія РФ і в Мар'їнці. аналітики Діпстейт зафіксували успіх противника в північній частині міста. Наразі відомо, що загарбники окупували вже 92% території Мар'їнки. Ситуація критична. Втрата зруйнованого вщент міста. Цілком реальна, тим часом українські змі отримали ще одні докази того, як російська армія порушує будь-які звичаї війни. Зокрема, окупанти йдуть на штурм українських позицій біля роботиного, ховаючись за спинами полонених. Такий випадок потрапив на камеру дрона на оприлюднених відео. Видно, як група військових армії РФ веде трьох полонених вперед, а за їхніми спинами веде вогонь. Далося встановити, що на цьому напрямку діють російські війська 234-го десантно-штурмового полку у складі 76-ї десантно-штурмової дивізії. За словами повноважної верховної ради справ людини Дмитра Лубінця, якщо відео підтвердиться, то це означатиме пряме порушення Женевських конвенцій. Нагадаю, що робота не вже перебуває під контролем ЗСУ. За планом його мали звільнити ще в перші дні контрнаступу. Однак деокупація затягнулася на місяці. Основна причина тотальне мінування території окупантами. Як стало відомо від самих російських командирів південніше Оріхова армія РФ закопала, увага, 450 тисяч мін. Це на 50 тисяч більше ніж під час Курської битви у Другу світову. Ситуація на передовій і деталі складнішою. Ми будемо стежити за розвитком подій. Підписуйтесь на фабрику новин, щоб бути в курсі останніх подій. Дякую, що лишаєте з нами. Побачимось.